Вибори на окупованому Донбасі та нарощування військової присутності в Азовському морі. Саме про це цієї ночі говорили на засіданні Радбезу ООН в Нью-Йорку. Мало не в кожному виступі Росію звинувачували у порушенні мінських домовленостей та ударам по суверенітету України. Ба більше, постійний представник України в ООН Володимир Єльченко заявив, РФ готується розмістити в Криму ядерну зброю. Для цього переоснащує радянські сховища. Росія змовчала, але натомість спробувала протягнути в залу засідань Радбезу ООН так званих представників ДНР, ЛНР. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Це засідання Ради безпеки ООН терміново скликала Україна, бо вже менш як за 2 тижні маріонетки Кремля на окупованих територіях Донбасу готують черговий спектакль під назвою «Вибори». Так звані вибори на Донбасі 11 листопада – це без сумніву порушення мінських домовленостей. Проводити їх можна тільки після того, як всі сторони конфлікту дійдуть згоди. Інакше це ніщо інше, як наступ на суверенітет та територіальну цілісність України. Російська делегація, схоже, високо цінує акторський потенціал бойовиків, а тому вирішила не чекати так званих виборів, де призначатимуть ватажків і псевдодепутатів. І задумала просто зараз перетворити залу засідань на сцену для своїх посіпак. Притягла за собою представників фейкових виборчих комісій псевдореспублік. Рассчитываем, что члены Совета не менее, чем мы, заинтересованы в том, чтобы получить полную информацию о реальном состоянии дел на Украине. Але окрім Росії, дивитись цей спектакль більше ніхто не схотів. Слова так званим представникам ДНР, ЛНР не дали. З 15 очільників делегації 7 проголосували проти, а 7 утримались. Не підтримав росіян навіть Китай, який зазвичай голосує синхронно з РФ. У питанні псевдовиборів були більш одностайними. Вважає, що вони тільки ще більше загострять конфлікт. Росія лише нарощує військову присутність на Донбасі. Вантажівки зі зброєю перетинають неконтрольовану ділянку кордону і вдень, і вночі. З 7 серпня спеціальна моніторингова місія зафіксувала 7 таких конвоїв. Україна своєю чергою показала, що готова виконувати політичну частину мінських домовленостей, коли продовжила дію закону про особливий статус Донбасу. Азовське море – ще один наріжний камінь на цьому засіданні. За півроку Росія зупинила близько 200 кораблів, що йшли до українських портів. Мілітаризація Азовського моря Росією може дестабілізувати і без того непросту ситуацію з безпекою в Чорноморському басейні. А те, як Росія зупиняє кораблі – це удар по економіці. Згадали і про Крим, тікати з якого Росія змусила десятки тисяч людей. Росія продовжує зберігати заборону на діяльність Меджлісу. Кількість студентів, які вчаться українською мовою, за 5 років скоротилася з 13 тисяч до 172 людей. Просто вслухайтесь в ці цифри. Жодної резолюції, яка б документально засуджувала дії Росії, на цьому засіданні Радбезу ООН не схвалили. На це Україна і не очікувала. Це радше був майданчик, де країни вголос нагадали про свої позиції. Росія про те, що й далі потуратиме бойовикам. Україна про те, що не визнає результатів фейкових виборів і не припинить боротися за Крим і Донбас. А світ про те, що він на боці України і не лише словом. Ми гарантуємо, що поки Росія не буде повністю виконувати Мінські угоди, ми не послабимо санкції. Анна Макаренко, Заман, АТР.